один із моментів, який ми, з яким ми вже столкнулися в цьому році, це електропостачання на Калинівському ринку. Я думаю, ви всі чули про ті проблеми, які існують стосовно електропостачання. Значить, це ті відключення, які відбувались на Калинівському ринку. Стосовно цього, якби я теж хочу дати певний коментар, чому взагалі це відбувається. Чи з моменту відкриття, напевно, Калинівського ринку, до нього була підведена електролінія, яка постачає певну кількість електроенергії. З того часу Калинівський ринок досить непогано розширив свої межі, але, на жаль, ніхто не подумав про постачання електроенергії. Тому приватні підприємці, які зараз знаходяться на території Калинівського ринку, звісно, взимку, я підкреслюю, це питання виникає тільки взимку, хочуть обігрівати свої контейнера, використовують досить потужні обігрівачі, які і дають це перевантаження. Тобто наші підстанції, які на сьогоднішній день обслуговують Калинівський ринок, вони не витримують цю кількість електроенергії, яку починають споживати приватні підприємці. Внаслідок чого відбувається нагрів самої підстанції, і вона автоматично виключається. Для того, щоб включити підстанцію, потрібно певний проміжок часу для того, щоб вона остила. Тільки після цього ми можемо спокійно включати. Але якщо погода навіть взимку стоїть нормальна і приватні підприємці не використовують на всю потужність свої електроприлади, тоді і відключень немає. Але ця проблема, вона, знаєте, як накаплюється сніжний ком. Тому вже на 2013 рік ми запланували, розробляється вже проєкт Львівським інститутом. З обленерго ми вже майже закінчили переговори стосовно підключення цієї лінії. Ми плануємо додатково підвести на Калинівський ринок лінію з постачання електроенергії, яка дасть можливість безперебійно використовувати і взимку, і влітку всі прилади, які існують на Калинівському ринку. Відновити декілька підстанцій, які вже знаходяться в досить поганому стані, я маю на увазі технічному, оновити їх. І зима 2013-2014 року, якщо все буде добре, я вважаю, пройде без таких аварійних відключень.